В одній церковно-приходській школі Хмельниччини за царських часів найкращих учнів нагороджували ощадними книжками з досить великим грошовим вкладом, як на ті часи. За Радянського Союзу нас навчали ставити моральні цінності вище за матеріальні. Сьогоднішнім батькам віднайти золоту середину між духовним і матеріальним складно, особливо у скрутні економічні часи. Школа мені дає тато гроші 50 або 20. Якщо всі не витратив, заощаджую. Я просто більше половину покладу в скриню. Назбираю, зроблю ремонт в своїй кімнаті. За тиждень я можу придбати або їжу, або ще щось. А якщо ти не витратиш всі гроші протягом тижня? То я залишу їх на інший тиждень. Погляди на виховання, як і саме виховання, в родинах бувають різні. Ставлення до грошей, витрат і заощаджень навчають не у кожній сім'ї. Проте радянський стереотип відійшов у минуле, тож створити власний бізнес або мати додатковий дохід уміють вже у середніх класах. Заощаджую, щоб придбати ресурси для свого маленького бізнесу. Ліплю фігурки з полімерної глини і продаю. В художній школі, там в інтернеті продажі йдуть так, буває більше продам, буває менше. Ну, в середньому десь гривень 250 заробляю на місяць. Кишенькові гроші я не всі витрачаю, адже бувають такі випадки, що наступає чорний день і є якась екстрена ситуація, і на це потрібні гроші. Так, у мене є свій прибуток, я зробив свій бізнес. Ще з дитинства з маличку я збирав деякі кошти, десятину, які давали мені батьки. І назбирав, пошив ростові ляльки, тепер здаю їх в оренду на весілля, свята, новорічні свята і так далі. І маю якийсь прибуток, з кожного заказу я відкладаю десяту частину на майбутнє. Батьки мені допомогли створити цей бізнес і подали ідею. З самого дитинства вони мені розтолкували, що ж таке є фінансова грамотність, як зберегти себе від деякого ризику фінансового. І тому я можу з впевненістю сказати, що у мене немає таких ситуацій, коли я не знаю, скільки я витратила грошей, або, наприклад, чи є в мене гроші, або немає таких форс-мажорів, що я відкриваю гаманець, а грошей там вже немає. На що ж витрачають кишенькові гроші наші діти? Заощаджують чи ні? Прислухаються до батьків, чи вже певною мірою зростають фінансово незалежними? Їхні міркування і відповіді вражають навіть психологів. Діти знають, що таке гроші, що таке криза. Ми можемо впевненістю сказати, що ми будемо спати спокійно, тому що діти, ну, взагалі обдаровані, розумні, дають чіткі відповіді, знають, чого вони хочуть. Впливу грошей нам не уникнути, а тому необхідно пам'ятати, що гроші – це не зло, якщо ставитися до них як до інструменту для досягнення своєї мети.